О! Ой, Ліля сьогодні глянь. Що це робиться? Гайла. А що це відбувається? А що це? Ой, а що тебе з ногою? Розтяжіння гомілки. Я вішала полицю. Просто полицю вдома в себе. Взяла собі дрель, залізла на драбину, просверлила стіну, щоб вбити дюбель. І впала. Так я не зрозуміла. Це ж в тебе вдома троє чоловіків. Ага, дорослий, а твій чоловік Мирослав і двоє дітей. Так, але дівчата, діти були в школі, обидва. Чоловік поїхав на гастролі. І тобі прям горіло сьогодні. Могла ж дождатися, коли чоловік вернеться з тих гастролі. Що я такі речі сама прекрасно роблю. Зібрати якісь нескладні меблі там. Тобто це систематично. Це просто ми випадково дізналися, дівчата, що так в твоїй родині відбувається. Лілічка, от я вважаю, що є суто чоловіча робота, яку ти не маєш в жодному разі виконувати. Зараз такий час, що ці поняття змінюються. Дуже змішалися, звісно. Для мене немає роботи чоловічої. Жіночий тяжеленний, я не знаю, 200-кілограмовий мішок, то його дійсно повинен нести чоловік. Але якщо перегоріла лампочка, вона сидить як принцеса Дуринда, три дня жде, поки прийде чоловік, лампочку перекрутить, бо відітелі – це чоловіча робота, то це треба бути душевно больною. Тобто вся робота однакова. У нас сьогодні є пара. Це наші гості, це телеведучий Руслан Ханумак, його дружина Аліна, вона навіть сьогодні з малечею, з Артурчиком. Руслан Ханумак – телеведучий, режисер гумористичних проєктів та щасливий татусь і чоловік. Його красуня-дружина Аліна – сучасна матуся, яка встигає вести свій блог та усьому підтримує чоловіка. Руслан певен, що жінка може виконувати будь-яку хатню роботу. Проте Аліна з цим не згодна. Руслане, що ви думаєте стосовно того, чи варто жінці виконувати таку роботу чоловічого, як наша от Лілічка? Ну, смотря, яку роботу подразумівати під чоловічою? Лампочку вкрутити? Це унісекс робота. Звісно, особливо, якщо я 1,60 м, то це точно унісекс. А ти 1,97 м. Карніз прибити? Ну, взагалі, це робота мужская. Но если вдруг по каким-то обстоятельствам мужчины дома нет, то почему бы и не стать на табуреточку и не пришпандерить? А вы какую хатнюю работу выполняете? Да, вот мне тоже интересно, какую? Не, ну ладно уже, прям никакую. Какую-то? Багато жінок скаржиться на те, що вдома вони змушені, у тому числі, виконувати так звану чоловічу роботу. Я виконую таку роботу, бо чоловіка немає тимчасово. Якщо чоловік любить свою дружину, а він її, напевне, любить, то він має їй допомагати 100%. Він не має її навантажувати чоловічою роботою. Якщо дружина домогосподарка, можливо, якщо вона цілий день вдома, вона має вже навчитися щось робити. Але якщо вона активна, якщо вона заробляє також якісь гроші, то, звичайно, чоловік має виконувати також якусь роботу. Ну не все ж на жінку звалити. Здавна вважалося традиційно, що доглядати дитину – це чия робота? Жіноча, мамина робота. А ми бачимо, у кого синочок. Бо я не можу, я так хочу познайомитися з Артурчиком. Він піде до мене, не знаю, звичайно. Піде? Звичайно. Ти такий холосенький, ти такий славненький. Ти нас такий хлопчик. Послі до нас. До дівочок, до дівочок. Посмотрите, посмотрите, все тети, дяди і тети, все на тебе смотрят, какой ты холосенький. Какой ты лапочка, ти славний мальчик. Бачите, який хлопчик гарний. Боже, краснотуля, привіт! Ну все, дівчата, далі без мене. Так-так. Я у декретній відпустці. Пожалуйста, забирайте тоді. Такого чоловіка ми згодні взяти у свій клуб. Без вопроса взагалі. От виростеш і будеш до нас приходити, як Михайло, допомагати нам, так? Будеш приходити в гості? Ой, холосо! Домовилися на все життя. А, до речі, от... Це ж теж робота, справді, дуже приємна, відповідальна, доглядати за дитиною. От як тут ви розподіляєте обов'язки у вашій родині? От я скажу, що коли тільки починались наші стосунки, ті носочки, які валяються скрізь, вони так радують навпаки. А коли з'являється дитинка, носочки вже, звичайно, на підлозі не радують. Тому я вважаю, що коли особливо дитина, чоловік має все хотіти, щоб облегшити життя своїй дружині. Аліна, ви знаєте, я сиділа в декретній відпустці майже 2 роки. Мені якось мій чоловік каже, ти сидиш вдома, нічого не робиш. Звісно, так. Ні, це дуже важка робота, це недоспані ночі.
Це фізична важка праця. Мій чоловік насправді міняє підгузки та купає дитину тільки сам, коли він вдома, звичайно. Отже, у певні періоди життя оцей розподіл роботи жіночої та чоловічої у родині може змінюватися. І отакі приємні докази навіть у нас сьогодні є. До речі, це доводять і зіркові приклади. Давайте подивимось. Навіть серед зірок Голлівуду чимало таких, хто самотужки дає собі раду в побуті. Яскравий приклад – актор Кіану Рівз, який ніколи не був одружений. Він принципово не їсть у ресторанах, тож готує винятково сам. Засвоїв, каже, навіть рецепт різдвяної індички. Після розлучення з Бредом Пітом акторка Анджеліна Джолі самостійно тримає в порядку величезний дім. Жінка зізнається, що для неї не проблема самотужки полагодити поличку, а за великого бажання – відремонтувати кран. Сучасні жінки ні в чому не поступаються чоловікам. Ми на рівних працюємо, на рівних заробляємо. Тож чоловічу роботу по дому можемо робити на рівних, якщо є потреба. Талановита акторка, мати трьох дітей Дженніфер Гарнер, навіть до розлучення з актором Беном Аффлеком нерідко виконувала в домі чоловічу роботу. Підстригти газон або полагодити злив для красуні не проблема. Дженніфер зізнається, тепер, залишившись сама, знає, що розраховувати треба тільки на себе. Засновник всесвітньої соціальної мережі Марк Цукерберг уже двічі брав декретну відпустку по догляду за дітьми. Дослідження доводять, коли працюючий батько бере декретну відпустку, це добре позначається на стосунках всередині родини. Не відстають і наші чоловіки. Батько двох синів, телеведучий Григорій Решетнік, часто залишається з дітьми сам, даючи дружині Христині можливість приділити час своїм справам. Та батьківство не заважає успішній кар'єрі телеведучого. Головне, наголошує Григорій, це бажання. Ми з Артурчиком кажемо вам, що сьогодні, дівчата, вже час розглянути дуже важливе життєве питання. Чи має жінка виконувати чоловічу роботу? Давайте все ж таки розберемося, яка робота є чоловічою, а яка є жіночою, добре? І чи є насправді зараз такий розподіл? Будемо розбиратися, так, малий? Не скажи, пожалуйста, так? Шановні гості, давайте будемо голосувати. Готувати їжу, чи жіноча, чи чоловіча робота? Хто вважає, що це жіноча? Підніміть, будь ласка, руку. Я так думаю, жіноча. Стереотипна. Дома. Жіноча. Жіноча. Гаразд. Тепер ремонтувати сантехніку. Жіноча? Аня Мажник каже, що жіноча. Почему нет? Так уяви собі, що в мене була ситуація, коли я ремонтувала сантехніку. Ну так ось бачиш. Значить, не сугубо чоловіча. Я вважаю, що вона чоловіча, але якщо так сталося, як у моєму житті в той момент, то вже і жінка має братися за роботу. Звісно, чого ні? Сісти руки скласти. Прати білизну – жіноча? Прати білизну – жіноча. Прасувати – жіноча, 100%. Звісно. Коли мій батько запросовував ось цю стрілку на брюках, він казав, зараз я вас, дівчата, навчу, як жінка повинна прасувати костюм. І робив це, може, навіть краще, ніж жінка. Пересувати меблі в хаті. Чоловіча робота. Ну, може бути і жіноча, якщо мебля не тяжела. Нормально передвигається, все в порядку. Мити підлогу в хаті, вікна. Мити. Жіноча. Суто прибирання. На жаль, жіноча. Конечно. О, Руслан, жіноча. А є варіант тільки жіноче і ніяк іначе? Ні, такого немає. Отже, і остання робота. Будь ласка, чоловіча чи жіноча – забивати свяхи і прибивати полиці. Ну, в принципі, це жіноча. Чоловіча. Чоловіча. Дівчата, бачите, завдяки нашим гостям ми вже з вами зрозуміли, як вважає суспільство. Суспільство розділилось, як ми побачили. Ага. Ой, вибачте, дівчата, так. Артур мені каже, що він їсти хоче. І що? Я так розумію, що треба час від часу віддавати все ж таки дитинку, так? Щоб погодувати його. Я вам зараз покажу фотографію, де зображена жіночка. З сім'єю своєю, вона одинока, в неї четверо дітей. І оця прекрасна жіночка збудувала оцей будинок сама. І допомагали, звісно, її діти, які вже достатньо дорослі. Але вона якби від цього кайфує. Це ну, приклад, просто. Який доводить, що у сучасному світі жінки можуть. То може, має право. Ні, ми, жінки, можемо все. Але якщо рядом мужчина, то це вже би було лишнє, якщо б у неї був муж. Однозначно. У мене був живий примір, моя мама, і вона у мене баба-огонь. Так, він забуває гость. Ні, отак, краще забей, отак. А закінчувалися ці двоє відносини тим, що Таня.
Гвоздь, забей. А от Тимур Мирошниченко сьогодні телеведучий разом зі своєю чарівною дружиною. Незмінний ведучий Євробачення Тимур Мирошниченко, красунчик та улюбленець дівчат, нещодавно одружився. Його серце змогла полонити тендітна Інна Руднік. Тимур, як справжній чоловік, оберігає дружину від будь-яких стресів і навантажень. Причому, наскільки я знаю, Інна при надії зараз, це я не секрет видаю. Трішки. А що ж, Альона Курилова не так просто ходить до нас. Як у вас розподіляється оця робота, яку ми тут вже поділили на чоловічу та жіночу? Якщо жінка чогось хоче там зараз робити, то забороняти їй цього точно не можна. Є певна чоловіча квота, яка за замовчуванням має бути чоловічою. Приклад, у тебе це ці що? Ці ж цвяхи, наприклад, так? Чи якісь висотні роботи. Ін, так що виходить, що чоловік ідеальний в тебе у цьому сенсі? Ну, на самом деле, да, у мене муж ідеальний. Вітаємо. Спасибо. Мы не заздримо. Если я буду перекладывать на себя мужские обязанности, спустя время он просто забудет, что это мужская обязанность. Прибить гвоздь, передвинуть мебель, принести тяжелый пакет из машины в дом. Пакет будет стоять в машине до тех пор, пока Тимур не придет и не заберет его. Если он не хочет есть свежие продукты, он может там простоять двое суток. Мне все равно. Я хочу. У меня есть встречный вопрос к семье Мирошниченко. Скажи, пожалуйста, Инночка, накопилось мусора много. Ну, правильно, это ж мужская работа вынести мусор. И так получается, что у Тимура работа, сложный тесный график, и мусор стоит неделю. Там уже так тхнешь, вот плачешь просто, когда рядом проходишь. Комфортно женщине жить в таком вонище? Или все-таки сама выбросишь мусор на второй день? Вероятно, я его вынесу сама, но потом нужно, чтобы меня похвалили и как-то это компенсировали. Ин, а как похвалить за это? Просто мне интересно. Тимур приходит домой и говорит, ой, как в квартире не воняет. Ну, во-первых, я ему сообщу, что я совершила такой подвиг, как вынесла. И я потом жду, что муж придет домой минимум с объятиями, максимум с цветами и скажет, какая я молодец, и не допустит, чтобы в следующий раз мне пришлось выносить тяжелый пакет из дома. Я вдома привчив і дружину, і сам це роблю. Я повністю сортую сміття. Дуже регулярна історія, коли там зранку ти йдеш до машини на паркінг, у тебе тут один костюм, тут ще там якісь речі, і ще два пакети сміття, і все одно я йду і несу. А що робити? Це нормально. Так має бути. А є, безумовно, жіночі справи, от які тільки ти робиш? Уборка, стірка, глажка, готовка. Якщо мужчина захоче приготувати мені завтрак або ужин, пожалуйста, я не буду проти. Але це в порядку ісключення. Бо не факт, що це може буде їсти. Ти хитрун, спеціально так робиш. Кстати, да, є такий у Тимура, він завжди говорить, що я не вмію. Слухай, а як ти така мудра? Ну, це мама навчила тебе, чи ти книжки читала? Це взаємовідносини моїх батьків. Мама ставила себе як жінка, хрупка, яка потрібно заботитися. І я бачила, як папа розцвітає, коли у нього з'являється необхідність о ній заботитися. Дякуємо. Такі секрети впливу на свого чоловіка у Інни. А у нас в гостях сьогодні екстрасенс Яна Пасенкова. Здравствуй, Надюш. І вона знає, що до чоловіків різних знаків зодіаку має бути свій підхід, аби вони виконували хатню роботу. Яночка, привіт. Да, дійсно, карти говорять, що кожному знаку зодіака для того, щоб произвести впечатлення, нужно вести себе по-особенному. І от як лучше вести себе на цій неділі з овнами. Овен – огненный знак. Покровитель этого знака – Марс. Символ мужества. Всем известно, что Марс – красная планета. Поэтому оденьте что-то красное. Это поможет вам возбудить мужчину Овна и добиться желаемого. Тельцы. Тельцы очень сильно любят перемены. Как раз сейчас самое время предложить Тельцу поменять что-то в доме. Купить новые кресла в гостиную. Или даже освежить ремонт. Он охотно откликнется на ваше предложение. Следующий знак – близнецы. Для близнецов очень важно ваше уважение и признание. Сделайте несколько комплиментов его мужеству, а после этого попросите помочь по дому. В эту неделю звезды будут способствовать податливости близнецов. А сейчас я сделаю расклад на следующие знаки. Мы чекаємо на продолжение. От Віка каже, що немає розподілу на жіночу та чоловічу роботу. Що немає. І мені здається, що коли ось Віка так каже, її можна тільки навантажити цією роботою, щоб вона це довела. Це вірно. Согласна. Хай, наприклад, приб'є картину або поличку. Вообще не вопрос. Картину повесить. Ага. Та що там вешать? Просто гвоздики, палки. Ща розкажеш. Є у тебе варіанти, де це робити? У кімнаті сюрприз. Та ти ж, іду. Все буде добре.
Анечка, это ты подготовила все мне, да? Ну, Вікусь, я ж добра подруга. Ти прям стараєшся, чесне слово, радуєш. А ти колись це робила раніше? Це ні, але що тут робить? У Вікторії дебют. Віка, найди спочатку гвоздь з молотком. Хто це обізвався? Народна майстриня, яка все там вдома у себе переробила. Ну, а як по-другому, Надя? Все сама. Віка. Та подожди. Вже завелася, Аня, я бачу вже. О, ти уверена, що дрелью? Так, поменьше текста. Мне кажется, или мне нужно тебе помочь? Стремяночку подержи до сюда. Ой, бегу, рыбка, бегу. Остановись, не делай этого. Что вы так кидаетесь до человечьей работы? Девочки, вернитесь. Ой. Да ладно. Что ты робишь? 90 градусов. Все. Там стена же ходит ходуном. Новый клуши, дайте сюда. Все зможет. Так, ну если мы просверлили, то нам нужно вот нет, эту вот... Нет, да? Ну, нет, нам вот это. Нет, сейчас. Смотри, да. Нет. Смотри. Это молоко. Правильно, дальше. Нет, нет, надо было вот так. А, так, что случилось? Давай. Я так само выглядела, когда полицию пробивала. Аккуратно. Ні, от зовсім інша справа, коли чоловік приєднав. Ну, насправді я це бачу вперше в житті. Бачиш, йому навіть не потрібно цієї драбини. Він став собі двометровий. Давай, давай, помагай. Так, да? Помагай тобі? Давай. Оп. Криво. Так, зараз, секундочку. Аня зараз зачет буде приймати. Во! Нормально, ні? Анют! Принимайте, девочки, а работу. Кто там на приеме? И кто ей повесил? Девочки, все, девочки, ага. Все сами. Просто я не мог сидеть на месте, смотреть на это. Анечка, ты хотела, ты увидела. Ну, я немного себе палец прибила. Ну, ну палец это такое, господи, у когось нога, у кого палец. Все ж таки Руслан прибіг и допоміг, дівчат. Допоміг, потому что настоящий джентльмен. Я бачив, хочу... як ми мучилися. Пришел, помог, забил. Видите, какой мужик? Я зрозуміла, що жіноча робота в будь-якому разі це отак робити антураж для чоловіка. Щоб усі стояли. Да. Боже, да, я не забыв. Правда, это да. Давайте запитаємо у психолога, що вона думає з цього приводу. Речь у нас здесь идет о семейных взаимоотношениях. И семья предполагает что-то делать совместное. Дом – это там, где живут все. И для женщин больше свойственно делать его красивым, уютным, мягким. А для мужчины все-таки, чтобы он чувствовал, что это дом его, нужно приложить руку. И если мужчина не приходит и не метит, простите, свою территорию, если он не вбил гвоздь, не взял за руку сантехника, если он этого не делает сам, то этот дом никогда не будет его. Поэтому я бы не торопилась с выводами все делать самой. Мужчина должен делать хотя бы потому, что это его дом. А щодо от такої спільної роботи, як був такий випадок, зранку в гардеробній не витримала планка від великої кількості речей і відірвалась. Я дивлюся на цю планку і розумію, що там, ну це реально там інженерна думка якась була. Але потім ми разом взяли, проаналізували всю цю історію і зрозуміли, що це елементарно зробити. З'їздили в будівельний магазин дома, я, де треба там просвердлив, все прикрутив. Але яке ж задоволення Конечно. Було потім, коли воно все тримається, все повісили і все чудово. Я робила у цьому сенсі багато помилок. Я на все життя запам'ятала ситуацію з моїм другим чоловіком. У ванній кімнаті душ висить, і там таке кріплення є. І це кріплення відпало. Він бачить, що це треба зробити. І я йому казала, я зайняти, все, бу-бу-бу. Так думаю, я зроблю сама, це не складно. Зробила. Кажу, я вбила, бачиш, он, і що тобі, пам'ятник поставити? О. Я тоді думаю, боже, який невдячний, я зробила за нього роботу, а він? А зараз я зовсім по-іншому міркую. Він це сприймав, що я намагалася його принизити. Ви упустили тонкий момент, на який я зараз хочу звернути увагу. Якщо я знаю, якщо я воспитана так, що ця робота мужська, и я буду ее выполнять, у меня так или иначе к мужчине будет претензия. Да. А если он еще этого будет не замечать, то претензия будет увеличиваться в геометрической прогрессии, и рано или поздно я прибью его этим гусаком от души. Так и было. У женщин есть их реальная женская работа. Что это за реальная женочка? Это рожать детей. И мы Боже, сегодня видели это. Женщины, не забирайте у мужчин мужскую работу. Дайте нам возможность самоутверждаться. Браво!
От бачиш, Ліля, і це слова чоловіка, а ти хапаєшся полиці прибивати. Твій вже бачив? Ще ні. Ну, ти як думаєш, щоб він пожалів тебе і потім виправився, чи як? Напевно, я хочу якогось співчуття. Та ну ні в якому разі, дівчата, ну яка жалість, яке співчуття, ну ти що? Я тебе сьогодні навчу, як треба робити так, щоб твій чоловік виконував свої прямі обов'язки. Маніпуляції, ясно. Мені здається, що чоловіки перестали виконувати чоловічу роботу, тому що вони просто, вибачайте, ледачі. Ну, частично, так. Не всі, звичайно. Лілін так точно. Мирослава, вибач. Дівчата, я вам навіть доведу. Подивіться, будь ласка, на екран, до чого вони вже дійшли, ці чоловіки, що вони вигадують, аби полегшити собі роботу. Шкарпетка-одягачка. А на животі що? Для кубиків. Це кубики прес? Кубики прес. Газонокосарка, стовпчик, і вона навколо цього стовпчика, оце він як коза прив'язан. Сама розмоталася, сама все так підстригла. Мені подобається такий винахід. О, ну це, що це? Слухай, пиво наливає. Ні, якщо чоловікові вже ліньки собі пиво налити, це хроніка. А я те, що кажу, бач, як полегшують собі життя. Дивіться, лінь доводить до таких геніальних винаходів. Інна, ви як вважаєте, нормальні ці пристрої для полегшення собі життя чоловіки вигадали? Це, звісно, добре, що для общества не придумують нічого полезне, але, увы, в сім'ї ми втрачаємо мужчину. І нам приходиться самим робити мужську роботу, і ми втрачаємо в собі женственність. Тут потрібно розграничувати, коли це весело, ми на це дивимося, нам це подобається, але, увы, вдома я такого не хочу. Іночка, але ж наші чоловіки, і твій, і мій, вони творчі. Да, но самое главное, чтобы это творчество оставалось за пределами квартиры, на работе, а чтобы домой приходил настоящий мужчина. От спочатку мені здалося, що Інна така лагідна, знаєш, а зараз я відчуваю там сталевий характер. У меня просто работа обязывает. Я адвокат, поэтому мне необходимо... Тому він все і робить. У нас сьогодні є чоловік, який впевнений, він виконує усю чоловічу та й більше жіночої роботи у своїй родині. Давайте зустрінемося і поговоримо з ним. Давайте. Ігор. Знайомтесь, Ігор Залеський – активний та енергійний. З дружиною Світланою разом уже 10 років. Виховують 9-річного сина Микиту. У рідних Броварах мають невеличкий бізнес. Світлана – ведуча масових заходів, а Ігор – діджей. До сімейного бюджету Світлана вкладає левову частку коштів. Тому Ігор взяв на себе хатні турботи. Привіт. Здравствуйте. І як так сталося, що більше хатньої роботи ви робите? Она больше меня работает, и, соответственно, я все домашние дела, женские, мужские... Переложил все... на мужские плечи? Да, на свои переложил. А так было завжди? Нет, это просто такое пришло время, что мы немножко помялись ролями, да. А что самое женочей работы вы работаете больше? Берете, прасует. Машина стиральная, в принципе, делает, но если там какие-то носочки, о, трусики, вручную, то, да? Грубо говоря, да, засучил рукава и пошел. А ты человек? Ю. Та ще шьете. Да. Буквально недавно там рюкзак, который майки, футболки не ношу, краю просто все їх і вшиваю лоскутками. Ну, щоб... Я не краю рюкзаки, даже я. А друзі ваші як ставляться до того, що ви виконуєте більше жіночої роботи? Та нормально, нормально. Кожен воспитаний по-разному. А хто готує сніданок? Я. Ось поснідали, і вона пішла на роботу. А ви вдома, і що ви от робите? Якщо є посуду, наприклад, мою посуду. Убирати потім... веником, то, наприклад, убираю веником, або там пилосос. Ви її береже. Золото, ну, да, а не людина, чесно знову. Я це дивлюсь, дивлюсь. Молодець. Вона, навірно, молиться кожен день Господу, благодарить за такого чоловіка. Хочеться побачити цю щасливу дружину і спитати, як вона завоювала такого золотого чоловіка, який за неї все виконує. От зараз Світлана до нас і приєднається. І тут на Ігоря очікує сюрприз. Він і не підозрює, що насправді його дружина звернулась до нас по допомогу та поради, як перевиховати чоловіка, котрий лише думає, що багато робить по дому. А насправді... Привіт! Добрий день! Привіт! Вітаємо вас! Здравствуйте. Здравствуйте, Світлана! Ми тут трішки заздрімо вже вам. Так от, чи чисто чуть-чуть? Смачно готує? Смачно. Яка ваша найулюблена страва, яку готує чоловік? Картошка жарена. Картошка. О. А тортики пече? Ні. А як вам вдалося виховати так чоловіка? Чи підвести до цього такого?
Виховала я його, тому що я багато працюю і, скажімо так, ми розділяємо наші хатні обов'язки. А чим ви займаєтесь? Я веду свята. Я дуже багато пишу сценарії, тому по хаті я не успіваю. Але це так тільки здається, тому що до Ігоря буває дуже тяжко достукатися. Коли я його щось прошу, він буває мене просто не чує. Тобто не все так, як каже Ігор? Є деякі деталі, які я за ним просто доробляю. Мені кажуть, ти немножко лукавишся, що я щось там не доділив. Якщо ти щось робиш по дому, потрібно робити добре, а не просто відстань. А до чого ви ведете, Світлана? У нас в хаті були встановлені приховані камери, і я хочу вам показати наші ситуації з життя. Ви про це знали? Я про це не знав. Це сюрприз. А навіщо ви це зробили? Тому що я хотіла донести це до Ігоря, що я дещо роблю за нього. Переробляю або дещо він робить не так. Можна було поговорити. А ми говоримо, він мене не чує іноді. Давайте подивимось. Ігор, винесеш коробки? Да, зараз винесу. Це коробки у нас в квартирі, які я просила сотні раз винести. То ви поприбирали там, так? Ігор, мені зараз треба, щоб ти виніс коробки. Вони не мешають убирати. Зараз винесу. Зараз минут 15 винесу. Так поки що все робить Світлана. Зігрався. Ну ось, мабуть, раз п'ять я попросила це зробити, а ти трошки загрався. Ну, німножко зіграв. Такі коробки несе. Увага, він став з дивана. Що зараз буде? Я вже винесла. Ну, хочеш щось зробити хорошо, зробай сама на це. Пускай я буду плохий. Коли я вже винесла їх, він став з дивана. Я вже потім вже підняв глаза і зрозумів, що вже коробок немає. Я би виніс би. Світа просто отак от нахрапом, давай, я би виніс би. Ну ти бачив, що я обирала в квартирі. Вони мені мішали. Як їм вирішити це питання? У багатьох жінок в сценарії це бути великомученицею, бути жінка, яка все може сама, яку хвалять сусіди, яку хвалять подруги. Тому, Світлана, в даному випадку, ви все делаете самостоятельно, я все сама. Мужчины логики, если вы два раза выполните за него работу, то, скорее всего, он будет просто на вас это перекладывать и просто не мешать вам делать. Коли жінка забирає на себе такі зобов'язання, чоловік починає лінуватися це робити, і вже потім ти автоматично не хочеш цього робити. Ну що ж, давайте подивимося далі. Може, все владнається? Это когда я тебя просила сделать что-то уютное в квартире. Какую-то перестановочку сделаю, чтобы уютненько было. Давай. Давай, сделаем письмо. Я тогда сейчас пойду по делам, хорошо? Mm-hmm. Сделаешь добренько? Чтобы уютненько было красиво. Уютненько, красиво. Такое моя задача, конечно. Выполнимая, конечно, задача. Такое дело. В моем понимании это вот так вот красиво. Просто идеально. Привет. Ты же ничего не сделал. Да, сделал. Как это не сделал? Так, перестановка. Ну, это не так, как я хотела. Ну, Игорь, ну вообще не то. Свет, ну я старался, я так видел вот уют. Он художник, он так видит. Двоякая ситуация. Вроде він же щось і робить, нельзя сказать, що він не робить. А у неї позиція, що він робить її не так. Ви когда сказали мужу о том, что хотите, чтобы в доме было уютно, он по сути вам сделал, чтобы уютно. Он переставил цветок, поставил все на место, и он выполнил вашу задачу. Когда вы говорите мужчине, что сделать, конкретно скажите, какой уют вы хотите. Конкретно ставьте перед ним задачи. Дякую, Оксано. Дивимося далі. Увага на екран. Подивіться, як він миє посуд. Тобто просто видно. Під водою шух кинув, під водою шух кинув. Як з такого посуду можна їсти? Ти просила, я от мою. Помив посуду? Да, помив. Ти без моющего посуду молодцы. Она... Вот это чистая посуда, хочеш сказати? Это помыл, а бы отстала, называется. Послушай, она я жирная. Помыл нормально. Без моющего, но помыл нормально. Ну где нормально, Игорь? Посмотри, просто грязная посуда. Слушай, ты меня попросила помыть, я помыл. Было такое впечатление от после этого видео, что вы с ним спілкуєтеся как с сыном.
А ви коли подивилися от, ну, збоку на вашу родину, вам не здалося? Здалося. От коли я подивилася вже сама, мені так здалося. Первое, что сразу бросается в глаза, это то, что зрелого мужского подхода все-таки здесь нет. Это все-таки более детский, инфантильный подход. Это так ведут себя подростки, старший сын в семье, которого, когда мама оставляет на дому, он выполняет всю работу и потом маме отчитывается, причем в данном случае строгой маме. Критика, которая звучит из уст Светланы, она не мотивирует его, она его критикует, тем самым обрывая малейшие капли желания, которые могут возникать. Мало того, подавляет. Где-то, может быть, я делаю, может быть, халтурником, может быть, нет, но и банально, мать, спасибо. Типа, не надо большого, просто банальное спасибо. Оно, типа, и надо дороже, чем золото. Типа. Я сиджу просто в шоці. Як Світлана може жити з таким бездіяльним чоловіком? Чи може кіберспортсмен за ноутбуком постійно? Та він нічого не робить. Можна подумати, що це найгірший варіант. Ви мене вибачте, але цей чоловік і справді щось робить. Справа в тому, що якби Світлана була задоволена от таким життям, все було б супер, клас. Але якщо вона не задоволена, то це зовсім інша ситуація. І мене цікавить, от дуже цікавить, яка у вас мрія в житті, чи є у вас якась мета? Моя цель, щоб жінка була щаслива, в принципі. Так, так вона нещаслива зараз. Вона любить його. Ми можемо зараз ганьба зробити. Остановіться, але... а яка мета в житті у чоловіка? Мужчини, які сидять тут, вони зараз війдуть в стан шоку, а наші телезрителі теж. Ошибки допускають оба. То, що у Ігоря присутствує лень, скоріше всього, йому потрібно буде признати це. Второе – це інфантильність, нежелання брати на себе, нежелання взрослеть, нежелання становитися мужчиною. Ви являєтесь образцом для свого, примером для свого сина. І він, хотите ви цього або не хотите, буде робити не те, що ви говорите, а буде поступати так, как вы делаете. И как вы, Света, тоже. Потому что, скорее всего, он жену найдет себе ту, которая будет рассказывать, показывать и мыть за него посуду. Если, в принципе, она поймет все свои ошибки, в принципе, у нас все будет нормально, если она поймет. Я поняла для себя ошибку, пересмотрев это все видео, что, наверное, мне надо быть не настолько сильной, насколько я являюсь. Может, ты тогда потом почувствуешь свою силу я за собой. Я тоже осознал свою. Какую свою помылку вы побачили? Ну вот помылка того, что я решил вот так вот, грубо говоря, мать, говори мне, там ты говорила мне, мать, сейчас в глаза говори. Я хочу сохранить семью, но я хочу, чтобы ты был мужчиной и помогал мне. Ну мы поняли с вашей. Чтобы, да, я не допрашивалась, не просила, я чтобы это было хочу. Обоюдно. Обоюдная помощь. Свет, можно я вам подскажу немножечко? Сейчас вы обратились к нему снова как к сыну. Он снова вам ответил как сын. Я вам покажу один маленький фокус. Возможно, это поможет всем женщинам. А вот, пожалуйста, просто присядьте рядом с ним, так как это делаю я, и положите руки на колено. Что вы от него ожидаете? Только скажите, как это говорит девочка, а не так, как это говорит мама с надеждой, что он двоек больше получать не будет. Дайте возможность ему почувствовать себя тем, кто выше вас. Игорь, пожалуйста, сделай так, чтобы я почувствовала себя женщиной. Я очень хочу, чтобы ты мне помог. Мне очень сложно, я нуждаюсь в твоей помощи. Что вы чувствуете? Я чувствую тепло, уют и любовь. А сейчас положите ему голову на колени, вот просто, и посмотрите, что он сделает. У цій родині, я впевнена, далі все буде продовжуватися якнайкраще. Дякуємо вам. Дівчата, я так тішуся з того, що щастя цієї пари не луснуло, як та мильна бульбашка. Наш клуб їм допоміг. Так, це да. Сьогодні до нас завітав Максим Букін зі своїм мильним дивом. Давай, давай! Чарівна помічниця. Thank you.
весело. Ви мене так розважили. А чи ваша жінка займається чоловічою роботою, поки ви граєтесь з бульбашками? Полиці прибиває, цвяхи забиває у стіни. А для цього є спеціально обучені люди, яким платиш гроші, вони приїжджають і все це роблять. У вас такі бульбашки? Хто пранням займається у вас? Я це роблю. Всі мильні принадлежності – це на мені. По чистоті вашого костюму я розумію, що перете ви дуже добре. Я вам вдячна за таке неймовірне шоу. Зрозуміло, аби твій чоловік займався пранням, треба, щоб він заробляв гроші на мильних бульбашках. Яночка, а є більш прості секрети, як вплинути на чоловіка, аби він виконував хатню роботу? Да, Надь, я готова про них розказати. Продовжуємо астропрогноз. Слідуючий знак – це рак. В эту неделю звезды не советуют давить на мужчин раков с домашней работой, если только вы не хотите конфликта в доме. Раки всеми силами будут протестовать против давления. Лучше попросить о помощи один раз и отойти в сторону. Львы. Львы на этой неделе больше склонны к умственной работе. Лучше не предлагайте им прибить гвоздь или починить дверцу шкафа. Он либо травмируется, либо вы понесете материальную утрату. А вот попросить помощи в грамотном распределении бюджета можно и даже нужно. Если ваш возлюбленный дева, на этой неделе он будет обращать особое внимание на ваш внешний вид. Хотите попросить мужчину-деву об услуге? Приведите себя в полнейший порядок. Если вы будете подходить к нему с просьбами в домашних лосинах и с хвостом, он вам откажет. Вот такие подсказки дают карты для этих трех знаков. С вашего позволения, девочки, я продолжу делать расклады на следующие знаки. Дай мені, будь ласка, ось це, не дотягнуся. А навіщо ти? А ми зараз потягнемо жереб, хто в нас сьогодні чергова покупка. В мене, знаєте, дівчата, такий розігрався апетит. З задоволенням. Не я. О, як неожиданно. Чергування по кухні, чергування. А ви чим будете займатися? Ой, я так відчуваю, що мені треба вже перев'язування зробити. О, давай, Михайло вже прийшов. Давай тобі допоможу. Все-таки Михайло, це Михайло. А ви хочете понести, будь ласка, несіть. А я на кухню, дівчата. Добренько, добренько, ми потім прийдемо. Дівчата, а я маю для вас дещо підготувати. Аби ти ніколи не робила отої чоловічої роботи. Ну що це таке? Дивись, до чого це призвело. До зустрічі, дівчата. Вікторія, ходімо. Іль, все буде добре, я ж ззаді. Отже, кухня. Я сьогодні хочу, щоб ми приготували таку м'ясну страву. М'ясні пальчики. А начинка буде з горіхів та кураги. Нам знадобиться куряче філе, сальце, сир твердий, горіхи волоські, курага, цибулька і сілі перець за смаком. Зараз я розрізаю м'ясо от філе приблизно на три частини. Робимо так з кожним філе. А потім, знаєш що, Руслан, мені знадобиться твоя допомога. Ти зможеш допомогти? Смотря що робити. А що ти не любиш робити? Чистити картошку. Картоплі немає. Да? А посуд кто у вас мыет? Ну, у нас такое правило. Когда, допустим, кто-то готовит, он сразу моет посуду. Но иногда меня это не касается. Одразу помию, чтобы не відкладати. Вважається, що миючі засоби з екстрактом алоє вера зазвичай можуть забезпечити дбайливий догляд за шкірою рук. Вони, як правило, мають антибактеріальний ефект та добре очищують посуд. А ось тепер частина друга. Фізичні навантаження. Ми маємо відбити оці шматочки м'яса. Я зрозумів свою задачу сьогодні. Хай вчиться, щоб вдома повторював. Да. Тут є маленький секрет. Для того, щоб оце по усіх стінах не було, як у чоловіків це буває, ми візьмемо харчову плівку. Отак ти викладаєш. Потім, відповідно, мабуть, накриваю, да, це все? Накривай. Тільки ж цього боку ж буде зручніше. Вибач, що я підказую, але просто... Це правильно. Якщо б ви не підказували, зараз було б тут взагалі... Ужас. Даю пристрій. Ну скажіть, це ж чоловіче. Правильно? Що ж жінка буде стояти і гримати? Як ти думаєш, якою стороною, Руслан? Я уверен, що все-таки от це. Помилка! Знаєш чому? Тоді, мабуть, от це. Точно! А це для того, щоб не зруйнувати волокна м'яса.
Це ж курятина, воно дуже м'якеньке. Ну, да. Я насправді дуже вам вдячна. Ви зараз навчите, я буду кайфувати собі, а Русик буде готувати. Точно. Руслан зараз відбиває, робить фізичну чоловічу роботу, важку. А я тим часом буду нарізати курагу, це для начинки, сальце. Курятина – це пісне м'ясо, і ми для того, щоб смачніше було, ми сальце. Не солоне взяла. Сир на терці, якщо встигну. Ой, підтримайте оплесками. Мені здається, що Руслан переживає. Зайка смілее, сильніше. Я просто боюсь його розкромсати. Курочка нам м'ягенька. Нельзя курицю бить сильно. Нужно так ласково, як жінка. Так тик. Отак ти жінку відбиваєш зазвичай? Ні. Оце. Ідеально. Отак і то роби, тільки швидко, швидко. Да. Курага, якщо є така от замочена, як у мене, думала компотик варити, то добре, тоді вона більш соковита і м'яка. Скажи, будь ласка, да. Лін, як... Ні, це вже я до дружини. А, я поняла. Так, як так. Взагалі з хлопцем, чоловіком, який професійно займається гумором? Він же завжди жартує, чи ні? Так, це прекрасне життя. У нас веселощі, танці. Причому це все робить Аліна. Ні. Русик мене може носити на руках у танці. Клас. Тобто у нас максимально веселе життя, і це дуже круто. Слухай, як ти відхопила такого? Фізично здоровий, красень, з почуттям гумору, курку відбиває, сина на руках тримає. Економний. Насправді це він мене відхопив. Як? А, ну розкажи, мені вже дуже інтересно стало. Я брала у нього інтерв'ю. І після інтерв'ю він мені надіслав смс-очку. Привіт, ти така професійна, класна, компліменти. Ну, а подкаст, як говориться в народі. Професійний, да. Ми почали переписуватись. Ну, можна розповідати всю правду, так? Да? Будь ласка, я дозволяю, хорошо, як господиня. Хорошо, ну куди, проти Наді, не попреш. Перший раз в житті мені чоловік почав надсилати свої селфі. Ти думала, якийсь дурко? Не знала, що думати. А потім він мене запросив на побачення. І ми більше не розлучалися, бачились щодня, але я пам'ятаю, що мамі каже: мама, напевно, в мене з Русіком нічого не вийде. У мене просто дуже болить шия. Русік 1,97 м, я 1,60 м. І от мене... так. Зараз я так розчулилася, що я можу розплакатися, а для того, щоб цей сором приховати, заховати, я буду цибульку чистити і різати. Ну що ти там, відбив? А це відбите чи ні? Це ідеально. Який ти молодець. Правильно все? Я нахвалюю. Супер, просто ідеально. Кожен шматочок сіль і перець. Понял, по вкусу, да? Я люблю дуже солоне і дуже остре. Нормально? Цікаві факти, так. А я тим часом на плиту ставлю сковорідочку. Ми будемо обсмажувати цибульку. Як тільки я її наріжу. А, готує смачно? Моя готує дуже смачно. Дуже подобається мені, звісно, її борщик. Але зараз ми вже такої не їдимо. Зараз ми вирішили 2 місяці строгеньку дієту. Мені сниться їда. Я дивлюся, як люди в інтернеті їдять. Таким чином, у мене сьогодні місія. Треба ж розвантажуватися оці дні, коли можна все. Оце сьогодні буде такий день. А хочеться? Звісно, хочеться. Ну, так, значить, борщ нормально, смачно готує. Що там ще? Мені ще подобаються дуже панкейки. Пам'ятаєш ці? Оце якщо чоловік запам'ятав таку назву, то... Коротше, блінчики тоненькі маленькі. Ага. Це майстриня, якщо вміє. Да. Я навчила. Розкажи краще свою коронну страву, яку ти мені приготував. Ой! Скажи мені на вухо, а потім звіримо. Серйозно? Там така страва. Ну кажи, яка. Я не пам'ятаю, як вона називається. Там була картопля, огірок. Що? А що ти сказала? Яка картопля? Ну там було все, і картопля, і огірки в одній столиці. Ти соли. Оце, картоплі там немає. Брюле. Що за страва? То отже, оце щаслива дружина, матір. Не знаю, яка коронна страва у чоловіка. На Н починається. Ну, і завершується теж на Н. Ну, Аліна, ну що ти? Зараз ми опозоримося зараз на всю страну. Машник знає! Так, це Наполеон. Говорить, картошка там. Ти зараз хочеш це заявити на всю країну, що ти готуєш Наполеон? Ні, знаю. А що це брехня? Та яка брехня? Я Наполеон, я взагалі майстер спорту по Наполеону. Ти її пригощав цим Наполеоном? Я... Може, ти для когось? Ні, пригощав, вона просто забула. Я просто якщо б мій чоловік приготував Наполеон, я не те, щоб не забула, я б у газеті про це написала. Мене бабушка навчила, бабушка Маєчка мене навчила Наполеон робити. Я вибачаю, зайка. Я дуже хочу, щоб ти ще раз приготував мені Наполеон. А ми вже на правильному питанні. А, все. Все.
все. А ти думала, що там картопля, м'ясо, що то таке було? Намішав в сковорідці картопля, курка, солоний огірок, там була ще червона ікра. Давай зараз я відкрию правду на всю країну, спустя 2 роки, щоб ти поняла, да? У мене просто не вийшло рагу тоді. Це рагу! Добре, ні, дуже смачно все. Я рятую тебе, бачиш, треба знов. Це чоловіча сила тут потрібна. Навіть і говорити не треба, бачиш, робить і все. На чоловіка золото! Хто тебе навчив все так робити? Життя. Слухайте, а я хотіла запитати стосовно ревнощів. Ні, така вона в тебе гарна, так, хоч і мала. А він теж гарний. Не буває, що, знаєш, щось муляє ревнощі? Я не бачу конкуренції зовсім ніякої, тому що бачу ставлення до себе. Бачу, що він мене дуже любить, дбає про мене щодня. Тому на даний момент не ревную. Але взагалі-то... Якщо щось таке буде, то я вб'ю. То що, кого? Сказала, вб'ю. Причому це не мене вона вб'ю, походу, так? У мене шарик в руках лопнув. До речі, я пам'ятаю, в дитинстві мене тато так розважав. Він брав горішки, отак, хопчики. Зараз спробуємо. Це два потрібно. А я можу навіть одним. Можеш? Зараз спробуємо, мабуть, можу. Просто я не можу, сильний, як мій тато. Боже, клас! Умнічка, який молодець, зайка. Просто найкраще. Буквально тобі дощечку, знаєш, щоб трішечки їх змільчити, горішки оці. Так, цибулька вже готова, бачите? І ставлю більшу сковорідочку, на якій ми будемо вже смажити пальчики. Зайка, тобі подобається процес? Мені процес подобається, так. Да. Він займательний дуже. Да. Нравится готувати мене тут, в цій студії, все буде добре у Наді. Ну. Тому що тут, коли готуєш, і потрібно одразу паралельно убирати. Якщо готовлю, готовлю. Я не займаюся вот паралельно уборкою. Допустимо, на сковороді щось пожарив, одразу її потрібно мити. Зачем, якщо я зараз готовлю? Так це ж відома різниця між чоловіками та жінками. Жінка починає готувати, бере чисту сковорідку, а чоловік... Миє сковорідку, ну, да, перед тим, як її брати. Да, да. Так, у нас для начинки твердий сир, курага, сальце, щоб соковитінько було, цибулька сюди, перемішую, горішки вже потрібні, хто там? А вже все почти, вже все готово. Бачиш, яка начинка? Коли-небудь таке їв? Я от не пам'ятаю вже. Коли останній раз їв? Ні, ти його годуєш? Я годую дуже добре. Щовечора стою на кухні і готую на наступний день. І даю в судочки на роботу, перекуси, обід. Все добре. Мені дуже подобається їсти в обід чечевицю зі спаржею. Ти видав свій секрет. Зайка, ну тобі ж подобається, ти казав. Нравится, да. Ну, чесно. Ну, уже нравится. Уже 20 дней, уже привычка вошла, и уже нравится. Додамо сіль перець за смаком. Я відволікаю, знаєш, у напружений момент. Давайте посолимо. Правильно, І тепер ми з тобою удвох будемо формувати і вже викладати на сковорідочку. Береш отаку штуку, диви, як я роблю, і роби так. Начинки хочеться взяти багато, але не бери багато, бери як треба. Таким чином, щоб ти і відчув смак, і щоб не повисипалось. І починаємо загортати. Формуючи оці самі пальчики, усі пальці будуть великі, не як у людей. О, о, як гарна олійка розігрілася. Ще один момент, коли треба використовувати чоловіка. Вибач, що я так кажу. Трохи це небезпечно, може бризкати олійка. Так, що допоможеш? Да. Викладати. Якщо у вас, наприклад, будуть більш великі шматки і оці пальчики будуть доволі незграбні, то ви тоді шпажками можете або зубочистками там скріпити. І обсмажуємо з усіх боків до золотавої скориночки. Я думаю, 7 хвилин вистачить. Минуло 7 хвилин і все готово! Який аромат там йде, я вже не можу. Дружина хоче їсти, треба годувати. Треба годувати. Треба годувати. Аня хоче пальчик. Хочу пальчик попробувати. Оксана хоче. Так, дівчата хочуть, і я дівчатам... Ніхто не помітив. До речі, за статистикою, саме чоловіки більш демократичні на кухні, і вони запросто можуть отак, о, впало. Що впало? Дівчата, я йду до вас. Смачного! Спасибо. Так. Надя, скажи, пожалуйста, 3 блюда, которые ты кушаешь руками. Я не знаю, чому. Пахлава. Пахлава. Хачапурі, чебуреки, да? В мене є ще таємниця. Плов. Іноді я їм плов руками. Ну, це нормально.
Руслан, ти вже сідай, насолоджуйся, от вам прибори. Клас, от поїмо хоч. Беріть. Боже, яка красота. Курага має такий смак, ніби там капуста. Дуже смачно. А ну я? Я, як автор цієї страви, хочу сказати, вийшло набагато смачніше, ніж зазвичай, коли я готую сама. Тому що доклав зусиль справжній чоловік. Все, Боже, як класно! От цими руками. Не Наполеоном і єдиним. Я впевнена, що ця страва буде у вашому родинному меню, так? Звичайно. Дякую вам. Я вже замовляю. Клас. Дівчата там вже щось підготували, побіжу до них. Дякую вам, дякую за підтримку. Отак. Краще, я думаю. А ти чого так думаєш? Та я ж помагала заматувати. Я ж бачила результат. Ну, і оце треба, цілий день сидиш така засмучена. Ці всі проблеми від того, що жінки просто забули, як маніпулювати чоловіками, або просто не знали. Не знала я. Я покажу вам три секрети, як змусити навіть найледачішого чоловіка виконувати свою роботу. Увага на кімнату сюрприз. Пирожуля, ау. А повесь, пожалуйста, полку, а? Катюнь, ну я тебе говорил, мне некогда, мне нужно дописать статью. Ну... Так, я не понял. Ну, Катюш, ну почему ты свои вещи сложила на моем рабочем столе? Ну, потому что мне некуда их складывать. Ну, слушай, это суперточный микроскоп, его очень легко нарушить. Давай, убери вот это ты все. Ты понимаешь, мои вещи, они как иудеи до 48-го года, разбросаны по всему миру. Им нужно какое-то место. Выдели им, пожалуйста, какое-нибудь хорошо, место. Хорошо, давай, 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 я выделю им какое-нибудь место вот твоим вещам в своем шкафу, хорошо? Ну, все, попробуй. Куда прибивать? Супер! Ну что, получается? Катюш, можешь меня не отвлекать? Вот ты меня отвлекаешь, я начинаю нервничать. Ну да, нервы нужно полечить, согласна. Угу. Просто тут не видно нормально, понимаешь? Ничего не видно вообще. Опять проблемы со зрением. Ничего, мы и зрение полечим. Что-то все это какая-то головная боль. Да? И кто тут у нас больной? Да-да-да! Я больной. Нет, сначала ты сантехник, а уже потом больной. Как тут закончишь, я жду вас в процедурной. А, жизнь. Так. Ой, класс, вкуснятина. А это не для тебя. В смысле, не для меня? А для кого? Для него. А я не понял, а что это ты так накрасилась, разоделась? Для кого? Для него? Сейчас узнаешь. Что? В смысле? Это вообще... Подожди, это кто такой? Это кто? Вот тут. Это муж на час. Муж на... Не надо. Нам не надо муж на час. Знаешь что, ты... красивый молодой человек. Уходи. Не надо. Я сам справлюсь. Все, спасибо, до свидания. Кать, ты что вздумала? Зачем нам муж на час? Я есть в семье, я муж на все время. Что делать? Говори мне список, я все сделаю. Для начала передвинуть диван, вынести мусор и отвезти ненужные вещи к маме. Все отлично, я все запомнил. Начну с дивана. Все, все, сейчас я его возьму, перетащу. Катюша, можешь помочь мне? Браво! Эй, пойдем, наверное. Алена Алимова, Костянтин Войтенко. Боже, Аленочка, вот это в жизни користуешься такими методами? Нет, я очень достаточно прямой человек и говорю прямо. Зроби, прибий. Что вызывает сопротивление. Алена, о, бачишь? А если кажешь прибий, а не прибиваю? На самом деле я слышала, что мужчинам нужно раз 50 сказать, чтобы до них дошло. Потому что когда женщина говорит, они слышат это как какую-то мелодию. Бла-бла. Це правда? Да, так і буває таке, що ми щось кажемо, от зараз ти просто, ну просто ти розумієш, розумієш, що я тобі зараз кажу, кажу, кажу. І це я ще нічого не просила.
От Аня у нас, вона вкладає чоловікам думки, як вони мають зробити, і вони роблять. Да? Ти в таке віриш? Так. Я взагалі в це не вірю. Я в це не вірю. Це я сам захотів таке зробити. А давайте запитаємо Оксани, у психолога, що вона скаже стосовно цих трьох маніпуляцій, які я запропонувала. Це дуже ефективні способи. В першому способі, який показали ребята, коли потрібно створити умови для того, щоб для нього було це неудобним. Ніхто ніколи для інших нічого не робить. В основному всі роблять тільки для себе. Якщо для чоловіка це становиться неудобним, цю проблему вирішується дуже швидко. Другий спосіб управління чоловіком через сексуальність. Чоловік знає, що зараз буде приємно, добре, чим швидше він справиться, тим він швидше пройде этот осмотр, и все получится наверняка. Третий способ, это муж на час, это создать здоровую конкуренцию, но ни в коем случае не вызвать ревность. Вот тут очень тонко и очень аккуратно. Тогда это сработает. Если вызвать ревность, можно получить очень серьезный скандал в семье. Дякуємо вам дуже, що ви так все наочно нам показали і засвоїли ці знання. Спасибо вам. Ідіть у щасливе подружнє життя. А паспорт Тернівщини? Неможливо. Просто їм дуже у нас подобається. Ну що ж, Аню, твої секрети маніпулювання чоловіками ми зрозуміли. Але є ще секрети впливу на чоловіка в залежності від знаку зодіаку. І їх знає Яна. Мабуть, вона вже готова озвучити нам астропрогноз для наступних трьох знаків. Будь ласка. Слідуючий знак – це Віси. Весам в апреле нужно стать решительнее и целеустремленнее. Мотивируйте мужчин весов, говорите, что он самый лучший, и что ему по плечу любые дела, и он для вас свернет горы. Что касается скорпионов, на этой неделе им рекомендуется стать экономнее и рациональнее в приобретениях. Поэтому ремонты и любые другие крупные задумки отложите на следующий месяц. А вот в мелких вопросах – вынести мусор или вкрутить лампочку. Скорпионы как никогда покладисты в эти дни. Если ваш мужчина-стрелец, на этой неделе он может быть резким или даже очень сильно обидеть вас. Постарайтесь не закатывать ему истерик и не злиться. Лучше в качестве оплаты за эту грубость попросите его помочь вам по дому. Чувствуя свою вину, мужчина-стрелец не сможет вам отказать. А сейчас я займусь раскладом оставшихся трех знаков зодиака. Дякую, Яно. Ми будемо чекати. І сьогодні в нас буде цікава зірка, але вона завітає після того, як ми вгадаємо, хто це може бути. І зараз час підказки. Увага на екран. Це азіатський полководець Тамерлан та усім знайома з дитинства шоколадка Оленка. Я точно вгадав. Брутал Тамерлан і сладка Альонка. І вони щось там... Вона не виновата. Абсолютно вірно. Сьогодні до нас завітають Тамерлан та Альона Маргалієва. Зустрічайте Тамерлан та Альона! Я так сильно благала, покохай, покохай, благала. Бережи наш рай, наш солодкий рай, благала. Покохай, покохай, благала. Бережи наш рай. Ти один знаєш, лише твоя чуєш. Забутися ночі нам неможливо. Ти один танеш, як сніг в моїх долонях. О-о-о-о, ми у полоні. Музика почуття. Ти зрозумів без слів. Та я благала, я так сильно благала. Покохай, покохай, благала. Бережи наш рай, наш солодкий рай, благала. Покохай, покохай, благала. Бережи наш рай.
ніхто не п'є шампанське. Але це вже не справа панська. Так само і в кухонні година двох бажання. Рішення прийнято у першому читанні. І бари будь були, як ясла повні. Коли у тебе наміри холоднокровні. Коли потрібне слово, а не тільки час. Якщо кохаєш, то кохай без прикрас. Музику почуттей, ти зрозумів без слів. Та я благала, я так сильно благала. Поко-покохай, поко-покохай, благала. Бережи наш рай, наш солодкий рай, благала. Поко-покохай, поко-покохай, благала. Альона та Мерлан, розходьте. Людина відгадала, яка саме сьогодні зіркова пара до нас завітає. Я б дуже попросила вас подарувати подаруночок для Станіслава. Поздравляю вас. Спасибо большое. Это два билета на наш концерт, который мы сейчас готовим, будет в апреле. Супер! Супер шоу-программа. Да, так что будем вас ждать. Спасибо большое. Треба було нам вгадувати, дівчата. Ага. Все так просто. Твоє сценічне ім'я Тамерлан. Наші глядачі інтересуються, чи зв'язано це якось з тим великим Тамерланом, який підкорив Півазі? Я коли в своє время увлекався історією, мені дуже запомнився цей персонаж. Где-то по натурі ми з ним дуже схожі. Тобто ти такий в побуті, в житті, отакий, як це воно, патріархат, да, у вас в сім'ї? Він покоряв себе непокорімі держави. Мне это очень как-то близко. Вот. И в свое время я занимался. Вот всю красуню? Это мое лучшее государство. Вот зараз мы бачимо зображення Тамерлана, історичної особистості. Як ти вважаєш, Альон, схожий трішки? Ну, шапка у меня такая есть точно. Похоже по-любому. Похож, но только мне кажется, что все-таки в доме у нас в плане быта матріархат. Я сижу за порядком. Ты керуєш чистоту. Я ругаю Тамерлана. Що? Так. Знайшлася жінка. Він миє посуду. Лена, скажи, будь ласка, а заставляєш робити чоловічу роботу? Тамерлан у нас домашній електрик, я би так сказала. Електрик, сантехнік, да. А що сантехнік? Це я так додав, щоб присвітити. Он вкручивает лампочки. И он высокий, к тому же. Ну, опять же, это что же? У нас потолки высокие, я просто не достаю. Слухай, Тамерлан, ну ты сказав, що Альона найбільша твоя здобич і найцінніша. А наскільки відомо, ти ж відбивав як завойовник. Чи це вона відбивала тебе у іншої жінки? Ну, були вимушлені були государства, правителі, да, у яких прийшлося відбивати. Тобто, ну ви обидва невільні були у той момент, коли познайомилися? Ми познайомилися у 2009 році. И наши отношения были сугубо рабочими. Мы всегда придерживались такой позиции, что не бывать служебному роману, потому что оно... Потому что я была невильна, а ты был вильный. Я был в активном поиске. И на самом-то деле года два мы чисто работали. Все долго вы. Ну да, достаточно долго приглядывались. Что-то не два, что-то меньше, Тамерлан. А Тамерлан раньше почему? Да, у меня были просто мысли, я с них начал. И когда потом обстоятельства... Где-то через полтора года будем так, мы начали встречаться, он начал меня провожать. Да, а, и... ты помнишь этот первый момент, когда ты зрозумела все, это да. Переход? Ну, расскажи. Мы просто записывали песню. Вдруг Тамерлан после студии решил меня провести. И потом он попытался просто меня поцеловать. Это было так неловко, как бы, но я просто не совсем поняла. Вроде бы как мы договорились, что у нас никаких романов, мы работаем, вот все. А ты это спланував, чи воно так вышло? Мне кажется, что планував, он конечно, спланировал. Да. У меня был план. Тамерлан, здається, що на відміну від того полководця, який там гримів, ти якийсь дуже врівноважений, аж занадто. Ти хоч колись кричиш отак, знаєш? Я стараюсь себе завжди контролювати. Тобто ти можеш гримнути, конечно. А як би це звучало? Це дуже грозно звучить. Так хочется, вообще, чтобы ты нас налякал. Это совсем другой человек. Ой, покажи, будь ласка. Не будите во мне звери.
кажуть, що чоловіки мають отаке емоційне напруження, випускати. Я не люблю, коли мужчини кричать. Я теж. А, Альоночка, а ти як? Я дуже емоціональна. Тамерлан, коли зі мною познайомився, навчився немножечко кричати. Тобто ти істерики влаштовуєш? Да, можу. Ну, він скучає даже по ним іноді. Альоночка, Тамерлан, вам прийдеться пограти в гру. І ця гра буде зі мною. Я знаю, що постійно ви проводите час разом. Тобто, понятно, і робота, і жити місяць. Це, мабуть, ну дуже тяжко. І мало ли, які там у вас скриті ці всі обідки. Може, ви там уже злитись на друг друга, а ви сказати нема де. Так от для цього наш клуб і создав. І гра дуже проста. Я вам задаю вопрос, і в течение двох секунд быстренько продовжуєш моє пред. Не, ну дві секунди – це… Раз, два. Ну, да. Попробуємо. Почали. Ти підкорила мене… Своїм поглядом. О. Мене збуджує, коли ти… Опа. Бреєш бороду. Я сьогодні, так. Да. Круто. Тамерлан, коли ти спиш, я думаю про… Про тебе. Так мілашечно. Я злюсь. Коли ти робиш помилки. Ой-ой-ой-ой-ой. Усі причому. Найбільш безглузде прізвисько про мене. Ага, звісно, от я сказав. Інтелігент, інтелігент. Інтелігент. Альона, коли мене ніхто не бачить, я вдягаю. Білизну. А так я хожу без неї. Найдорожча річ, на яку викинув гроші, це? Зізнавайся. Даже не знаю. Давай. Да, подарок на свадьбу. Машина. Якою суперсилою хотіла б володіти? Як у цей супервумен, у якої длинні руки. Ні, гаджет рука. Вот удлиняється, да. Гаджет рука. Тамерлан, шкодую про… Не шкодую. Ні про ж, я не жалею ні о чому. Спасибо большое, да. Ви часто буваєте на світських заходах. Ну, не секрет, вони закінчуються досить пізно. Як починається ранок суботи у вас? Мої парні знають, що мамі потрібно виспатися. Я сплю довше всіх. Тамерлан якось з розумінням до цього відноситься. Да. Я не готовлю завтрак. А хто в цей час, поки вона спить, там, робить сніданок і виконує іншу хатню роботу? Тамерлан теж не готовить завтрак. Бідна дитина, я вам скажу. На самом деле, завтрак нам готує дитина. Слухайте, тут така дисципліна. Я так, якщо мама сказала тихо, то все, життя. Да, да. Да. Ну, ми мамочку дуже любимо, поэтому ми даємо їй можливість где-то отдохнути. І трішечки побоюємося. Це зараз закидон на женську аудиторію. Да. Оленка, а ви любите сюрпризи? Звісно. Тамерлан, а ви робили якісь для Олени сюрпризи? Які останні? Постоянно, Тамерлан, ну, я, да. Я стараюсь по возможности, конечно, удивлять, потому что в моменте удивления есть момент счастья. А приклад, будь ласка. Мы находились в одном из очень хороших магазинов, и Алене очень понравилась сумка. Там через какое-то время у нас была годовщина. Я потом перезвонил в этот магазин, мы ее отложили. Я отложил, вручил уже непосредственно в наш праздник себе. Просто гениально. Треба, дівчата, ускладнювати їм життя. Неочікувані ситуації уявляємо собі, і ви обираєте серед трьох варіантів, як би ви зробили. Альона, що ти зробиш, якщо Тамерлан повернеться додому пізно вночі на підпитку? Варіанти. Не пустиш на поріг. Відлупцюєш капцями або тим, що попадеться під руку, налєш йому ще чарку. Другий варіант. Я думал, ты наоборот меня нальешь. Я буду злиться. Я буду злиться однозначно. Нет, так в это время можно же злиться. А ты такой. Тамерлан, что ты сделаешь, если тебе не сподобається страва, яку приготовила Альона? Скажеш прямо, що це не смачно, скажеш, що не голодний, дякую. Або будеш їсти через силу, а ще й нахвалювати. Перший варіант. Да, это похоже на него. Критикует то, что ты готовишь? Я его спрашиваю, как тебе, вкусно? Нормально. Это оскорбление. Ну, в таком разе ты не дивуйся, что она тебе не чарку наливает, а капцами дает. Ален, а что ты сделаешь, если побачишь, что Тамерланом роблять селфи 20 довгоногих красунь? Підійдеш та повидираєш волосся, надаєш шляпасів Тамерлану, станеш поруч і теж зробиш селфі. Ні, вона скаже, мабуть, давайте я вас зніму. Правда? Ні, звісно. Підходити я не буду. Вона просто так зробить взгляд. Я просто посмотрю на це зі сторони, а потім я ще в шуточку кину в його сторону, що з красавицями фотографувався. Хто-то тебе подобається? Могу собі дозволити. Тамерлан, а що ти зробиш, коли побачиш, що в Альони розходиться сукня під час виступу? І от просто ось-ось вона залишиться оголеною на очах сотень глядачів. Притисну руками і триматиму. Вдам, що не помітив, допоможу дорвати сукню, бо це буде класний піар. Перший варіант однозначно, да. І вплоть до того, що я з кармана достаю нове плаття, одягайте.
Тамерлана аж колбасит, когда там где-то что-то видно, и там, да, он сразу прикройся, прикройся. А ти хіба ще не знімалася оголеною в журналі? Кобила давно не правда. У мене тоді до вас питаннячко з другої сторони. Гонорар-то один, работаєте в місті. Питаннячко. Як розділяєте гонорар? Нам повезло, що у нас общі цілі. Заранее планируємо, наприклад, що нам нужно, що нам необхідно. Тобто готові обмінюватись, ділитись. Предупреждаємо друг друга. Да, ми все міняємо на біткоїни. Іноді не предупреждаємо. Так, а хто все ж таки вирішує? Хто каже останнє слово? Знаєш, буде так. Ну, все-таки, наверное, это Мерлан. Я просто соглашаюсь где-то, потому что я понимаю, что он прав. Где-то нужно подождать, где-то отложить, где-то тихоря что-то сделать. Он все равно не увидит, не поймет. Теперь хочу вам запропонувати, чтобы вы поспевали. Хочется, чтобы ты заспевал те партии, які співає завжди Альона. А Альона заспевала те, що співаєш ти. Є спеціальні пристрої, які допоможуть змінити голоси. Принаймні, Тамерлан. Михайло! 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 Значить, прилетить вдруг волшебник. А ви знаєте слова один одного? Чесно кажучи, ні. Наверное, да. Ви ніколи так не робили? Ми не робили, але будемо сьогодні робити це перший раз. Це сьогодні прем'єра! Причому, знаєте, спочатку це ви голосами поміняєтеся, а потім тілами наступна гра. Класична історія. Давай, давай, быстрей. І що, це мало, мало. Увесь. Повністю. Увесь диши. Отравлю я себе. Глибоко. Ні-ні, воно нормально. Давай, давай. Бего. О, вибач. Молодець. Ну. Он жигает все. Нет. Нету. Треба зробити контрольний вдих. Це працює. Просто треба працювати, треба старатися, розумієш? А то прийшов у гості і не хочеш співати. Яка я дурепа. Юр, видихай повністю, повністю візьми в рот її. Та не візьми в рот. Почалися еротичні секрети вже. Так, це ті секрети, які ти дуже помогаєш. Видихни спочатку. Ти ж не видихаєш. І вдихаєш ето. Вдихаєш, щоб нічого нікуди не ділось. Так як, ось це має бути. Чуть-чуть, щоб нічого лиш. Зараз буде. Ей, перший раз, привіра. Пой, пой. Обіцяній. Вона не виновата, що дала когда-то. Обіцяній. На свидание. Не виновата, что намного гада. Молод с головой, лишь одним тобой. Миллионы лиц похожи. А он искал ее похожие. Yep. Под кожей бьется пульс. Он изучил ее наизусть. Он искал ее и попал в сети. Когда думаешь, ничего не светит. Это трение создает движение. Между ними снова напряжение. Только поцелуев отбивает ритм. Они нашли свой алгоритм. Инстинкты собирают пазлы. Новые мысли, новые фразы. Она любит. Класс. Алена, Тамерлан, я запропоную вам одну игру. Ви маєте показувати, червоне – це Альона, синя – це Тамерлан, жінка-чоловік. Пропоную піти в нашу кімнату сюрприз і будете відповідати звідти, аби ви не бачили, хто що там показує. Я хочу перевірити, чи співпадають у вас відповіді. Будь ласка. Ви проходите до кімнати. Так, червоне – це вона, синя – це він. Я зачитую питання, і ви швиденько відповідаєте. Хто частіше готує? Вона. Хто краще готує? Хто виносить сміття? Не підглядуй. Хто нічого не робить? Інколи. Тамерлан за всіх нічого не робить. Хто прибиває полиці? Я. Я зрозумів. Полиць немає. Хто пересуває меблі? Щось Альона якась невпевнена. Хто ремонтує розетки? Зрозуміли. Хто більше командує вдома? Дякуємо вам, повертайтеся до нас.
Альон, ну все ж таки Тамерлан був більш впевнений. Таке враження, що він більше знає про ваше спільне життя, ніж ти. Я много чого делаю, да? Угу. Но... Ти звішуєш. Ти не хотіла його образити? Я не хотіла його обидіти. Як це мило! Правильно, правильно. Мудро, звісно. Далі, ложіться ваші, ці з цим закінчили, але ігри, звісно, що тільки впереді. Піднімайтеся. Зараз у нас гра, а ми хочемо з'ясувати, наскільки вони можуть один одного переконати щось робити. Ми дамо завдання Тамерлану і Альоні, і вони будуть одночасно його виконувати, не знаючи, яке завдання у іншого. Альона і Тамерлан не знають, що отримали одне і те ж завдання. Кожен з них має зайти у ці двері другим. Починаємо! Пошли в кіно? Пошли. Давай ти вначале. Смотри, здесь, короче, стоят датчики. Первым должна женщина зайти, потому что они сразу ловят эти сигналы за нами. Не, я первая не пойду, я боюсь. Смотри, давай мы сделаем так. Ты заходи, короче, я подскочу чуть позже. Не-не-не. У меня чайник, я забыл чайник выключить. А там утюг и так далее. Нет, давай ты первый, пожалуйста, а я за тобой. Как это бывает обычно на концертах. Смотри, как я придумал. Смотри. Мы открываем двери, я захожу здесь. Я тебя ломаю. Нет, хитренький. Да давай. Здесь? Давай. Смотри. Ту-ту. Давай, давай, давай мы вдвоем зайдем. Давай в одну вместе. Дверь. Давай, да? Давай. Только без силы. Давай, да. Смотри. Смотри, смотри. На счет три. Давай. Раз. Два. Нет. Тамерлан, ну будь мужчиной, будь джентльменом. Давай, ты мне, короче, на спину за... Давай. Пацан, давай. Сейчас он повернется спиною. Вот хитрый, ура! Да опять, класс. Он выиграл, но это было так мило. Мы за ней говорим, что вы крутые. Спасибо, спасибо. Тамерлан, ми знаємо, що ти майстер спорту з дзюдо. Ти прийомом, захватом, щось дзюдо навчав, але... Я часто його прошу, щоб він мене навчив прийомом різним. А у нього ніколи ні времени нет, говорить. Да. Потом как-нибудь. Запишись, запишись на мой майстер-клас. Ну, как бы... Для цього у вас є я, Вікторія Вікторівна Зубрайчук. Єдине, що случилось не так, я трошки путаю дзюдо й сумо. Ну, це такі похожі види спорту, як для мене. Ну, да. І тому зараз, уж вибачте, але буде так. Костюми сумоїста в студію ви їх одягнете, і я дуже прошу, Тамерлан, щоб ти все-таки показав своїй коханій жінці декілька прийомчиків. Это для головы? Для головы. Чекай, чекай. Давай це потім, давай подивимся, як це. Я не знаю, как надевается. Ой, давай. Ліля, а нога вже не болить? Ні, ні, ні. Ану, Михайло, чекай, так, чекай. Допоможи. Олена, ти тут? Опа, опа. Дай знак. Ой, як шапка Тамерлану личить, дивіться. Ти як фіксик. Ой, ви прекрасно виглядите, чесне слово. Ми так обычно выглядим после отпуска всегда, в принципе, как будто по тебе шили, ну. Как мы вам? Я, наверное, не так одел шапку, да? Ты как Тамерлан взял. Да, пять. Да. Не, вот так, да? Это первый прием. Мы начнем просто, наверное, с этих сумоистских ритуалов. С шага одного и шага второго. Значит, делаем так. Это... Алена, так и момент приветствия должен быть однозначно. Это как бы приветствие, уважение. Уважение соперников. Сумо это выглядит в виде разбега. А в дзюдо немножко, опять же... Ой, зимой такая. Все зависит от правильного захвата. Боже, она мала, ей колыхает. Бачили, еще и намагается его пнуть, молодец. Повали. Ні, залиш мені. Зараз таке враження. Там не так було. Куча мала. Сумо зовсім не так. Так, а тепер... Було таке враження, що ти картоплю посадив. Так і було, так і було. Тебе конец. А тебе такі маленькі ручки смішні. Ладно. Ні, а як же так зробити, щоб вона тебе перекинула? Покажи їй такий прийом. Давай, я тебе учив, давай. Прийом. Я помню. Нішки коротенькі. Давай, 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 дотягнемо. Давай, давай! Перемог!
я здалася. Боже, як класно, молодці, дякуємо вам. Давайте знімати тепер з них це. Дівчата. Ну. Опа. О. Альона, Тамерлан, з вами було так приємно спілкуватися. Спасибо большое. Это было очень весело. Спасибо большое. Дякуємо за зустріч. Як розподіляють хатню роботу Тамерлан та Альона, ми тепер знаємо. А як це радять робити екстрасенси? Яночка, ми очікуємо на продовження астропрогнозу. Слідуючий знак – Козірог. Козероги сильные и волевые. Даже не пытайтесь давить на них или манипулировать ими. Упертого мужчину-козерога можно заставить помочь вам лишь после того, как вы его задобрите. Может быть, ваш козерог любит кофе в постель или массаж? Водолей на этой неделе будет прислушиваться к своей интуиции. К сожалению, если интуиция скажет Водолею, что не стоит подниматься с дивана и помогать вам, вы на это никак не повлияете. Рыбы очень активно будут тянуться к воде. Расставьте по дому большие вазы с цветами и наберите побольше воды. Это поможет вам сконцентрировать энергетику рыб в доме. И он охотнее согласится вам помочь. Я закончила расклад. Надеюсь, мои подсказки на этой неделе помогут вам. Яночка, дякую, что завітала сьогодні до нас и дала корисні поради. Всегда рада. Ліля, а що ти робиш? Та я знімаю цей бинт, знаєш. Тому що, чесно кажучи, розтягнення в мене таке... Мабуть, несерйозне. Я не зрозуміла. Мабуть... Ти щоб Михайло тебе на руках? Ні, я дійсно впала, я дійсно прибивала полицю. Але я вирішила... Прямо на очах ізцілилась. Ну, от я послухала психолога, і я зрозуміла, що не то, що я так люблю дуже, знаєте, молотком забивати цвяхи. Я просто скористаюся краще Аніною порадою. Ось то мені сподобалось з костюмом медсестри. Лишився халатик, так. Я тобі дам обов'язково. Ні, їй буде по коліна. Надя, ну ти добра подруга дуже. Ой, обріжемо. Справедлива. Дівчата, ми ж збиралися. Давайте. А де ножниці? Мені рожевий. Ми хочемо вам щось Віка. Гарне сказати. Я не вмію. Чекай, дивись. Ріж для неї ріж. Чекай. Ріж одразу. Анечка, тримай. Віка, тримай шарик. Так. Тримай скоріше. Дівчата, давайте. Дівчата, давайте. Все буде добре. Ой, вибачте. Та точно буде добре. Все буде дуже добре. Дівчат. Що? Дівчата. Хто там тобі пише? Хто там тобі пише? СМС-ка від цього іноземного залицяю. Якого? Я пішла. Якого? І що, куди ти пішла? Спокійно, завтра усі подробиці. Якого іноземного? Все буде добре! Куди ти пішла, говорю?